Вітаю! Це суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше – Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож, пристебніть паски безпеки, ми починаємо! Як звалося місце, де жили перші люди на землі? Даю підказку, це певно не Північний полюс. Місце проживання перших людей мало назву Едем або Едемський сад. А якщо хтось відповів рай, то це також правильно. Як волхви знайшли місце, де народився Ісус? Інтернету тоді ще не було. То яким чином волхви знайшли Христа? Вони йшли за зіркою. Ким за фахом був майбутній цар Давид? Навряд чи це було щось пов'язане з IT-сферою. Відповідь. Давид у молодості був пастухом. Дивовижна соціальна мобільність, егеш? Що придбав Яків у брата за сочевичний суп? Так, мені борщику закортіло, але ви не відволікайтеся. Яків нагодував свого брата смачним супчиком, а натомість попросив первородство. Якщо ви відповіли благословіння, це теж вважається правильною відповіддю, бо саме це мав на увазі молодший брат. Отже, приготуйтеся. Останнє запитання. Воно буде відрізнятися форматом. Що вирізняло поміж інших царя Соломона? Є 4 варіанти відповіді. Краса, мудрість, сміливість або сила. Поки ви розмірковуєте, я нагадаю варіанти. Краса, мудрість, сміливість або фізична сила. Соломон вирізнявся своєю мудрістю. Коли Бог запропонував просити усе, чого він забажає, цар вибрав саме мудрість. І в майбутньому ця якість прославила його поміж інших. От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені Суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!